Сирійська національна коаліція погодилася на участь у мирній конференції та вимагає дотримання низки умов. Зокрема, забезпечити доступ для гуманітарної допомоги і звільнити політв'язнів. Переговори мають пройти в Женеві наприкінці листопада. Як результат, очікують зміну влади у Сирії. Загострення конфлікту в країні відбулося наприкінці літа. Зафіксували випадки застосування хімічної зброї. Загинули сотні людей. Експерти ООН вже поступово ліквідовують небезпечну зброю.